Ось таких мобільних станцій екологічного моніторингу у Дніпрі наразі три. Вони пересуваються різними районами міста, вимірюють стан повітря. Сучасна техніка дозволяє детально вивчити елементи забруднення. Гамма-радіація зараз в нормі. НО, НОХ, НО2, СО, СО2, БТХ. Тобто набір параметрів, які необхідні для того, щоб проаналізувати стан довкілля. Такий моніторинг часом відбувається через запити місцевих жителів. Для того, щоб до вашого мікрорайону приїхала моніторингова станція, достатньо написати звернення до міської ради. Це конкретна відповідь на запити громадян. Це не просто загальні якісь роздуми щодо навколишнього природного середовища. Це конкретні дані, які надає сертифікована лабораторія. Ця лабораторія на сьогоднішній день найбільш сучасна в Україні. І референтне обладнання, яке стоїть в цій лабораторії, воно відповідає і нормам українського законодавства, і європейській директиві, яка стосується вимірювання атмосферного повітря. Жителі індустріальних районів найчастіше викликають таку станцію. Відповідно, і найбільше скаржаться на забруднення повітря навколо їхніх будинків. Також далеко не чисте повітря поблизу вулиць зі жвавим автомобільним рухом. Перевищення спостерігається за показниками двооксиду азоту та за озоном. Небезпечні ці показники тим, що вони викликають хвороби, пов'язані з системою органів дихання та системою хвороб органів кровообігу, а також розладів центральної нервової системи, якщо людина знаходиться тривалий час і зазнає таких концентрацій. Проте є і хороші новини. Деякі підприємства підписують з міською владою екологічні меморандуми. На одному з виробництв нещодавно встановили фільтри, що мають зменшити негативний вплив на повітря. Одним з найбільших забруднювачів нашого міста – це є Придніпровська ТЕС. І також дуже багато скарг було на підприємство «Потоки». І от буквально декілька днів назад реалізовано виконання меморандуму щодо встановлення додаткової системи фільтрації. Владислав Яценко, Олександр Височин. Новини 9 каналу.